переносити свої виробництва на територію Ужгорода, аби підтримувати економіку України, закликали депутати від фракції «Рідне Закарпаття». Звернулися з ініціативою створити на базі Ужгородської міської ради центру сприяння перенесення бізнесу з зони бойових дій для надання необхідної для цього допомоги. Запит підтримали на 4-му пленарному засіданні чергової 16-ї сесії міськради. В результатах цієї кампанії стратегічні підприємства виробництва товарів першої необхідності, хліб, інші продукти харчування, одяг, фармацевтика. Перенесення підприємства дасть змогу забезпечити також робочими місцями наших вимушених переселенців, наших гостей, які зараз перебувають далеко від своєї домівки через війну. Йдеться не тільки про великий бізнес, а й про підприємства чисельністю від 10 працівників. Допомогти потрібно кожному охочому. У перспективі це сприятиме наповненню місцевого бюджету, на плечі якого лягла важка місія з прийняття переселенців та створення гуманітарного і логістичного хабу для передачі допомоги в міста, постраждалі від військової агресії. Для ефективної роботи розроблять програму з евакуації підприємств місту Ужгород та положення про створення центру на базі одного з відділів міської ради. Розробити механізм подачі заявок на евакуацію бізнесу до міста Ужгород. Підписати меморандум про співпрацю з «Укрзалізницею» та приватними фірмами з доставки товарів, таких як нова пошта, для допомоги в організації логістики та перевезення відповідних потужностей цих підприємств. До Ужгорода зібрати інформацію про наявні на території нашої громади майнові та земельні площі, які можуть бути надані в постійне користування або оренду потенційному бізнесу, а також про можливості підключення до електромереж, потужності, каналізації та водопостачання на цих об'єктах. Необхідно забезпечити юридичну підтримку особам, які звертаються з метою евакуації бізнесу, і спільно з приватним сектором місцевого бізнесу організувати допомогу пошуку житлової або комерційної нерухомості, яка потрібна для комфортного розміщення підприємства. Також звернулися до Кабміну та Міністерства юстиції з проханням надати пояснення або розробити тимчасовий порядок перереєстрації юридичних осіб у випадку, якщо найближчим часом не планується відновлення роботи державних реєстрів. Адже збереження виробничого і трудового потенціалу України – наша головна стратегічна мета, зауважив Віталій Смірнов. Говорили на сесії про наболіле, зокрема, нестача медикаментів у медзакладах та аптеках міста. Є група препаратів, життєво необхідних, яких в місті повністю немає. Це стосується, в першу чергу, інсулінів, яких вже всі запаси вичерпалися, життєво необхідні. Це є хімотерапія для онкохворих. І саме головне, у нас повністю в місті вичерпані запаси наркотичних речовин, сильно діючих, обезболюючих, які потрібні. Давайте ми звернемося до консулів Словацької Угорської Республіки, ви з ними на прямому контакті. Тим більше в міста є можливість закупити, хай допоможуть організувати просто цю поставку. Ужгород переповнений, змоги приймати переселенців більше немає. Наразі приблизно 30 тисяч осіб прихистили у місті. Вирішують питання поселення у громадах району, аби допомогти потребуючим та уникнути гуманітарної кризи у Ужгороді. Прийняли декілька рішень на засіданні сесії міської ради. Це було питання щодо забезпечення медичних комісій, які працюють у нас в центрах комплектації коштами. Були там звіти про виконання бюджету, деякі були питання по програмам забезпечення медичних працівників. І у нас також було питання щодо рішення про забезпечення програми виконання рішень судів, де воно повинно бути наповнено коштами, щоб ми могли, питання життєдіяльності міста, які в нас поточно виникають. Ведеться робота з працевлаштування переселенців, співпрацюють з підприємцями та центром зайнятості. Крім того, буде проведено інформаційну роботу з населенням, що робити у випадку повітряної тривоги, куди йти, адже досі залишаються люди, які губляться в ситуації.